Американка Шакіта Біллі розповідає про навчання в Європі та Сполучених Штатах Америки. Вона протягом 2 років жила в Тернополі, працювала в обласній бібліотеці для молоді волонтеркою Корпусу миру. 30 жовтня дівчина повертається до Детройта. Віра запросила мене для того, аби я розповіла українським дітям про важливість навчатися чесно, не списувати і не копіювати свої роботи з інтернету, адже це набагато ефективніше і корисніше у майбутньому. Тому я сподіваюся надихнути дітей навчатися чесно. Колега Шакіти Дженіс Макколум залишається на Тернопільщині. Вона працює в Чортківській гімназії. Моя місія – це допомагати українській молоді відкривати для них більше можливостей, для того, аби вони зрозуміли, що вони можуть мати хорошу кар'єру, мати хороші можливості для самореалізації. Координаторка Центру «Вікно в Америку» в Тернополі Оксана Гуменюк ознайомила учнів з англомовними проектами, які реалізовують в обласній бібліотеці для молоді. Останній з них – лідерство для дівчат. Це такий проект для підлітків від 13 до 23 років. Це були 2 різні групи дівчат, які в різних групах отримали різні лекції – англомовні і україномовні – на тему лідерства, на тему психології, як покращити себе, як бути лідером у своєму колі, у своїй громаді. Це був такий грантовий проект, підтриманий Корпусом миру. Віра Грабчук, яка організувала форум, 16 років скористалася культурною програмою обміну для учнів «Флекс». Я є випускником програми «Флекс», яка доступна не лише дітям здоровим, скажімо так, а й також тим, хто мають певні фізичні проблеми. Вони все одно можуть поїхати до Америки. Більше того, там їм будуть надані всі акомодації. Тобто у аеропорту буде представлена людина, яка допоможе пересуватись людині в інвалідному візку. Також протягом року буде підтримка. Мало хто знає про такі можливості. Люди, які пересуваються на інвалідному візку чи мають порушення слуху, думають, що для них світ закритий, але це не так, світ відкритий. Студентка факультету політології Львівського католицького університету Ірина Протасова представляє американські ради у Львові. Вона приїхала на форум, щоб розказати про міні-модель ООН. Діти приходять на цю симуляцію і вони представляють різні країни, тому вони мусять мати такі навички пошуку інформації і представлення позиції своєї країни і дебатів. Ну, це дуже-дуже класний досвід. На форум прийшли 15 старшокласників з Тернополя. Серед них – Владислав Суровий. Тому що мені дійсно інтересно послухати про можливості, які є тут саме в Україні для вивчення англійської мови. А також я складаю ЗНО цього року, і тому це, можна сказати, такий релакс для мене. Форум тривав з 14 до 19 години. Світлана Шумна, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.